Для лабораторної роботи нам потрібно створити ракету. Тож розмістимо на сцені об'єкт, який найбільше нагадує за формою ракету – циліндр. За допомогою гарячих клавіш Shift-A на сцені виключимо меню Add і вставимо на сцену меш циліндр. Для маніпулювання з об'єктом давайте зробимо зручний вигляд на циліндр і використаємо гарячі клавіші для цього цифрової клавіатури. Натиснемо клавішу 1 для того, щоб мати ось такий фронтальний ортографічний вигляд об'єкту. Перемістимо об'єкт трішечки вище. Для цього знову ж таки скористаємось гарячими клавішами, гарячою клавішою G і клавішою для позначення осі, по якій будемо переміщувати. Як дізнатись, по якій осі ми хочемо перемістити? Ось тут на сцені в нас є гізмо, видно, і видно, що голубою є вісь Z, червоною X і зеленою Y. Тож, вздовж осі Z будемо робити ми переміщення. Натискаємо гарячі клавіші G і відразу Z. Для того, щоб переміщувати об'єкт лише по осі Z. Тепер, припустимо, ми хочемо трішечки видозмінити цей циліндр, оскільки ракета має більш видовжену форму. Давайте використаємо для цього гарячу клавішу S, Scale. Знову ж таки, Scale будемо робити по осі Z, через те виконуємо відразу натиснення клавіш S і Z. І видовжуємо наш циліндр по осі Z. Знову ж таки, його потрібно перемістити нам трішки. Через це натискаємо вже відому комбінацію нам G, Z і переміщуємо наш циліндр по осі Z. Використовуючи колесико мишки, можемо трішки віддалити наш циліндр і, скажімо, можливо, нам все ж таки видається не дуже зручним вигляд, змістити сцену ми можемо, натиснувши клавішу Shift, затиснувши колесико, от, зміщуємо сцену з нашим циліндром. Далі, перейдемо в режим редагування нашого об'єкта. І спробуємо використати деякі із інструментів, наявні на панелі інструментів. Наприклад, наша ракета має не зовсім ось таку правильну циліндричну форму. Нам потрібно якісь її частини десь, можливо, видозмінити. І для цього ми хочемо розбити цей циліндр на деяку кількість частин для того, щоб окремо працювати з кожною з них. Для цього використаємо ось такий інструмент, який називається Loop Cut. Його можна використовувати з меню, або ж натиснувши знову ж такі гарячі клавіші Ctrl-R. Коли ми натискаємо клавішу Ctrl-R і курсор в нас знаходиться над об'єктом в цей час, з'являється ось така жовта лінія. Переміщуючи курсор відповідні позиції, ми можемо, бачите, жовта лінія переміщується теж у нас, ми можемо розбити об'єкт продовж або впоперек. І якщо ми при цьому будемо використовувати колесико мишки, прокрутку колесиком мишки, ми можемо збільшувати кількість частин, на які хочемо розбити об'єкт для подальшого редагування. Коли нам видалося, що частин досить вже, ми можемо натиснути ліву
клавішу мишки і з'являться ось такі стрілочки. За допомогою стрілочок можна зміщувати наші порізи от таким чином, якщо у нас, наприклад, якась частинка, нехай верхня частинка більш видовжена буде для редагування, ось таким чином встановити ці порізи, де вони будуть робитися, і ще раз натиснути колесико мишки. У нас з'явиться знизу меню Loop Cut and Slide. В даному меню ми можемо підправити от за допомогою параметра фактор, ось це зміщення. Наприклад, якщо ми встановимо його в 0, то у нас всі порізи будуть однаково зроблені і частинки всі будуть однакові. Також за допомогою числа порізів параметра ми можемо збільшувати ось цю кількість частин, які будемо змінювати у ракеті, або ж зменшувати їх. Отже, розбивши на частини наш циліндр, ми готові працювати окремо з кожною частиною. Для зручності роботи потрібно перш за все налаштувати прозорість даного 3D-об'єкта, через те, що, щоб краще бачити окремі частинки, вершинки, ребра і мати можливість виділяти їх. Налаштувати прозорість можна, натиснувши ось на цю іконку або використавши комбінацію клавіш Alt-Z. Бачите, зараз от наша моделька стала прозорою фактично. Ми бачимо кожну вершинку, кожне ребро. Далі, вибирати окремі елементи моделі можна за допомогою меню Select. При цьому існують знову ж таки гарячі клавіші. Якщо ми натиснемо гарячу клавішу A, виберемо всю модель. Якщо натиснемо Alt-A, відмінимо вибір будь-чого. Можна вибирати також за допомогою певних інструментів. Тобто ми можемо виділити якусь частину вершинок, використавши звичайне виділення, так як ми звикли тягнути ліву клавішу мишки і от виділити вершинки, які попали в наш прямокутник. Alt-A, відмінимо виділення. Або ж можемо викликати інструмент циркл Select за допомогою гарячої клавіші C. І курсорчик у нас змінив форму, став таким округлим. Натискаючи послідовно, ми можемо обирати вершинки. Прибрати інструмент, права клавіша мишки. Відмінимо це виділення, Alt-A. Можна виділяти окремі вершинки, просто клікаючи по них. Якщо у нас обрано ось тут в Edit Mode режим вершинок, то клікаючи по окремій вершинці, ми виділяємо одну вершинку. Затиснувши, скажімо, клавішу Shift, ми можемо виділяти декілька потрібних, лише потрібні вершинки, наприклад. Якщо ж ми виберемо ось тут грані, то виділятимуться відповідно площини нашого об'єкта. Якщо ми виберемо ребра, то будуть виділятися окремі ребра. В меню Select є багато цікавих інструментів. Наприклад, можна вибрати за допомогою Shift-G схожої длини елементи і так далі, схожі за якоюсь ознакою елементи. І ви можете спробувати освоїти це все самостійно. Зараз знову ж таки відмінимо всі ті вибори, які ми зробили. І давайте простим інструментом, ось таким от прямокутнім, виділимо швидко всі вершинки нашої верхньої частини ракети. І скористаємося
ще одним пунктом меню розглянемо, це пункт меню меж. Тобто зараз, виділивши окремі вершинки, ми можемо робити різноманітні дії з цими вершинками. І, зокрема, от серед інших дій, ну, нам не потрібно зараз ні дублювати, ні витягувати, ми трішки пізніше цими функціями займемося. Але зараз спробуємо для нашої ракети використати функцію об'єднання вершинок в центрі. Ось у нас з'явилась верхівка ракети таким простим шляхом. Тепер послідовно вибираючи потрібні нам групи вершинок, ми можемо зміщувати їх за допомогою, скажімо, інструментів Scale, штабування, втягувати, наприклад, змінюючи форму ракети нашої. Так, можливо, ще трошки. Знову ж таки, виділяємо потрібну нам частину вершин, натискаємо S, Escape і стягуємо до потрібних розмірів. І таким чином робимо з усіма потрібними групами вершин. Наступний крок. Давайте зробимо крильця тепер нашій ракеті. Для початку приберемо прозорість для того, щоб бачити поверхні. От, трішки змістимо, щоб можна було зручно редагувати. І використаємо деякі інструменти на панелі інструментів в режимі редагування. Отже, ми будемо працювати зараз з деякою поверхнею, через те переключимось в режим виділення поверхонь і створимо на ось цій, наприклад, поверхні деяку додаткову поверхню. Скористаємося інструментом Insert Faces для цього. Тобто можемо натиснути на кнопку інструменту або ж використати швидку клавішу «І». Давайте використаємо швидку клавішу «І». І ми бачимо, що у нас додалась якась нова поверхня, яку ми можемо ось так от змінювати її розміри, так от тягнучи за курсор. Так? Зробимо її трішечки меншою, ніж початкова поверхня нашої ракети. А тепер давайте витягнемо цю поверхню, скориставшись інструментом Extrude. Знову ж таки, можемо клікнути на інструменті або ж використати швидку клавішу «Є». Давайте клікнемо на інструменті для різноманіття, і у нас, ви бачите, з'явився ось такий курсор, який дозволяє тепер витягувати цю поверхню. Витягнемо поверхню, так ось достатньо, для того, щоб з неї сформувати крильце ракети. Відключимо цей інструмент витягнення, переключимося на інший. Повернемо сцену для зручності і скористаємось інструментом, який ми вже знаємо, Loop Cut,
для того, щоб розділити ось витягнуту поверхню на декілька частинок. Отже, використаємо вже відому нам комбінацію клавіш Ctrl-R. Розділимо тепер продовж. Користуємось колесиком мишки. Зробимо, наприклад, ось 4 поріза нам вистачить. Клікаємо двічі. Тепер повернемо наше крильце, щоб можна було бачити його бокову поверхню. Виділимо, знову ж таки перейшовши в режим Faces, виділимо ось цю бокову поверхню. І використаємо ще один інструмент. Ось у нас вгорі в лінійці меню є можливість така пропорційного редагування. Виберемо цей режим пропорційного редагування і в ньому виберемо ось такий рваний режим. Тобто тепер, коли ми будемо переміщувати, наприклад, цю грань, то вона буде переміщуватись пропорційно і разом з іншими елементами поверхні. Отже, якщо ми зараз з вами застосуємо гарячі клавіші G, наприклад, для переміщення, то у нас ось з'явиться можливість ось таким чином переміщувати, як ми хочемо витягувати крильце, робити в будь-яку сторону його, як ми захочемо. Але є один нюанс. От ви бачите, що в всіх трьох площинах переміщується в нас дане крильце ракети, а ми хочемо, щоб в нас воно дуже чітко все переміщувалось, якось гарно вигляділо, бо, ну, погодьтеся, ось така якась скривлена поверхня виглядає якось не дуже, тим більше незрозуміло, чи вона дістає, чи не дістає в нас до низу нашого, до нашої умовної точки на осі X. Тому давайте відмінимо останню операцію і змінимо вигляд для зручності редагування, оскільки ми будемо переміщення, модифікацію робити лише по осі Z, то нам досить зробити ось такий вигляд в фронт і виберемо тепер знову ж таки G, Z і змістимо чітко до осі X наше крильце ракети. Подивимось, що вийшло. Тепер все ідеально, чітко достає до осі X. Для того, щоб не гратися з іншим крильцем, давайте спробуємо використати ще одну можливість, настроїти так званий модифікатор для даного крильця ракети. На вікні Properties виберемо модифікатор, властивості модифікатора і додамо новий модифікатор, який називається Mirror в англійському варіанті або Симетрія в українському варіанті. Тобто створимо симетричне зображення, але у нас зараз воно симетричне за умовчанням, як ми бачимо у відмітках модифікатора, лише по осі X. Тобто у нас от вийшла ракета така, схожа на тризуб, звичайно, але тільки з двома крильцями. Ми можемо її залишити такою, звичайно, така вона як пташечка в нас буде своєрідна, а можемо додати симетрію ще по осі Y і зробити 4 крильця в нашої ракети. Користуючись режимом пропорційного редагування, ми можемо змінити й інші частинки нашої ракети. Наприклад, в
давайте виділимо ось ще одну грань і спробуємо її теж відредагувати. Використаємо клавішу G, осі Z, трішечки так піднімемо, зробимо якісь трішки цікавіші форми. Так, відключимо режим пропорційного редагування. Далі, припустимо, ми хочемо зробити, щоб наша ракета несла на своїх крилах ще якісь додаткові ракети. Ми можемо зробити це двояко, або створити нові фрагменти якісь з нових об'єктів, або ж використати вже існуючу заготовку. Давайте спробуємо зробити і так, і так. Отже, для того, щоб легше було використовувати те, що у нас є, відключимо в інструменті дзеркало відображення по осях X і Y, і використаємо елемент Select. Включимо прозорість нашої ракети і включимо за допомогою клавіші C Circle Select. Виділимо грані, потрібні нам, які ми будемо копіювати. Виділяємо обережно. Ну, я виділила обережно, але, можливо, ви в процесі виділення зачепите ось це крильце. Як тоді бути? Ну, потрібно збільшити, скажімо собі, вигляд. Викликати ще раз інструмент і відмінити виділення, зробивши його повторно. Затиснутим колесиком. Так, давайте подивимося, чи всі частинки нашої ракети виділені. От, покрутимо її. Ніби все в нас виділено потрібне. Отже, тепер можемо скопіювати, наприклад, цю частинку. І зробити ми це можемо, знову ж таки, по-різному. Давайте використаємо ось таку можливість Shift-D. І виділимо дублікат, з яким проведемо такі невеличкі маніпуляції, натиснемо Scale, зменшимо. Звичайно, наші ракети на крильцях будуть менші трішечки. Ось. І тепер поставимо на правильне місце. Для цього скористаємось виглядом зверху. Перемістимо G, використавши клавішу, до крильця нашу нову ракету і використаємо фронт-вигляд для того, щоб опустити по осі Z правильним чином, тобто G, Z робимо, опускаємо нашу ракету на відповідне місце. І після цього підключаємо наш модифікатор. На всіх чотирьох крильцях відобразяться наші нові ракети, оскільки ми скопіювали їх з даного об'єкта. Давайте подивимось, відключимо прозорість, подивимось, як це в нас все виглядає. Ось в об'єктному режимі. Так, ось в нас єдиний ось такий об'єкт вийшов. Тепер, припустимо, ми хочемо створити якісь додаткові елементи за допомогою інших об'єктів. Припустимо, ми хочемо ще по одній ракеті зробити, трішечки менші ось тут на крильцях розмістити. Давайте додамо у сцену новий меш, конус. Ось він у нас з'явився знизу. Знову ж таки, ми можемо перемістити його в якесь зручне місце для редагування.
Або ж можемо, використовуючи на цифровій клавіатурі клавішу риски, зосередитись лише на цьому об'єкті. Перейдемо в режим редагування даного об'єкта і виділимо на ньому нижню грань і скористаємось інструментом, ще одним із панелі інструментів, який називається Bevel. Або ж гарячі клавіші Ctrl-B. Цей інструмент дозволяє нам видозмінити ось таким чином частину. Ви можете поекспериментувати з цим. Включимо прозорість, наприклад, відмінимо цей інструмент, виділимо, наприклад, от тільки середні точки наші і використаємо Scale для того, щоб дозмінити, зробити щось таке схоже на ще один снаряд. Повернемося до нашої ракети і спробуємо пристосувати даний снаряд до неї. Ну, напевно, ще трошечки зробимо Scale. Видовжимо, напевно, так, знімемо Select None, зміну, і зробимо Select All. Для цього можемо натиснути просто клавішу A, виділимо все, і зробимо Scale трошечки, напевно, що по осі Z тільки, видовжимо наш новий снаряд. Тепер знову ж таки скористаємось виглядом зверху, перемістимо наш снаряд новий, приставимо його до вже існуючого. І скористаємось виглядом спереду, опустимо по осі Z його до потрібного рівня. Таким чином ми фактично от зробили ще один елемент, але оскільки це окремий об'єкт, нами створений із конуса, то звичайно, що він не розмножився. Для того, щоб застосувався модифікатор для нього, той самий, що вже застосований для нашої всієї ракети, потрібно об'єднати цей об'єкт із об'єктом ракета. Ось у нас об'єкт конус бувши, ось такий снаряд виділений. Давайте натиснемо клавішу, прийдемо в об'єктний режим, ось так от бачимо, ми виділений цей об'єкт. Натиснемо клавішу Shift і виділимо ще й нашу ракету. І в об'єктному режимі тепер зайдемо в меню Object і використаємо функцію Join для того, щоб об'єднати два об'єкти. І, о чудо, ми бачимо, що вони розмножились. Відключимо прозорість, бачимо, що у нас утворилась от така вже складна ракета з купою снарядів. От у нас вже з'явилось щось схоже на ракету. Нагадую, що в режимі редагування ми сьогодні з вами скористалися буквально декількома інструментами. То, використали от Insert Face для того, щоб зробити ще одну грань. Далі виділили на цій грані Extrude Region, виділили крильце. Далі декілька разів використовували інструмент Loop Cut, різали нашу ракету і крильце на декілька частинок. От, використовує модифікатор, от, і використовує інструмент Bevel для того, щоб виділити одну частину, от таку під кутом, із конуса, використовуючи його нижню грань. Ви можете модифікувати ще, використовуючи оці та інші інструменти, освоюючи цю ракету.
Давайте зробимо ще буквально кілька модифікацій. Наприклад, виділимо, ось перейдемо в режим Faces, грани, виділимо нижню грань, виключимо меню Delete і приберемо ось цю нижню грань. Тепер виділимо вершинки, які в нас, Alt, якщо не те, що хотіли виділити, не попала по вершинці. От, знову не попала. Отже, що ж таке? Незручно попадати. Так. Не переключила на вершинки, бачите, не попадаю. Отже, попадаємо, виділяємо вершинку. За допомогою Alt і лівої клавіші мишки виділяємо всі вершинки. От, і далі скористаємось ще раз інструментом Extrude. Спробуємо виділити з цих вершинок деяку площину. Натиснемо клавішу I, E і S для того, щоб модифікувати. Потягнемо в сторони. Все. І оскільки у нас всі вершинки витягнуті, можемо ще раз скористатись натиснемо I і вниз давайте по осі Z опустимо трішки. От така у нас складніша трішки форма вийде в ракети. Нижня частинка з'явилася в неї. От ми можемо також, користуючись тим, що всі нижні вершинки виділені, наприклад, зараз застосувати якусь ще модифікацію S, розтягнути, наприклад, в сторони, ось так поставити цю ракету, і в ракети вийшла така основа в нас. Але тепер наші крильця знаходяться вище, і ми можемо, звичайно, по-різному до цього віднестися, тобто теж можемо їх модифікувати аналогічним чином. Єдине, що низ ракети в нас тепер не закритий, давайте його закриємо, у нас всі вершинки відмічені, ми натиснемо клавішу F і закриємо низ нашої ракети. А тепер трішечки підправимо ті ракети, які на крильцях. От, для більш зручного виду, вигляду, я перейшла ось в такий режим. Зараз порухаю по осі Z трішки нашу ракету, виставлю до лінії, і до цієї ж лінії будемо рівняти наші нижні частинки наших ракет. Виділимо в режимі редагування, наприклад, нижню грань однієї із ракет. І давайте її витягнемо донизу, знову ж таки, за допомогою ось такого цього ж інструменту Extrude, або можемо, в принципі, використати навіть модифікацію. Ось. Ну, от якось ми зробили витягнення нижньої частини ракети, тепер вона таку саму довжину має, як і наша основна частинка. Подивимось на модель в об'єктному режимі. Ось якось так це виглядає. Одні ракети довшенькі, другі коротші. Зробимо ще буквально декілька модифікацій для даного об'єкта. Застосуємо, наприклад, Shade Smooth для того, щоб він виглядав ось таким гладеньким, гарненьким.
додамо ще меж циліндр, ще один. Змістимо його по осі Z. Розташуємо його таким чином. Для того, щоб він був так зовні, ми його будемо зафарбовувати якийсь інший колір. Зробимо прапор тут. Давайте зробимо ще scale по Z. Трішки зменшимо циліндр. Для одного кольору прапора, наприклад, буде у нас циліндр. І давайте подивимось вигляд зверху, як у нас цей циліндр надіти. Ну, ідеально. І скопіюємо тепер за допомогою Shift-D. Скопіюємо даний об'єкт і змістимо його по Z. Трішки вище, у нас буде ще один кусочок прапора. Так? Треба подивитися, щоб ці кусочки виступали трішечки в нас за межі нашої ракети. Через те давайте зробимо scale, чуть-чуть буквально збільшимо. От частинки, щоб були видимі. Ще мало трішки ще давайте. От вже видно в нас цю частинку. Ну і давайте для швидкості цей об'єкт просто видавимо так. А ось цей, який у нас вже виступає, зробимо Shift-T, скопіюємо і по Z його перенесемо вище, встановимо над цією частинкою. Ну, от в нас таким чином вийшло, що така ракетка. Давайте трішечки опустимо її по Z. Гарна. Також можемо застосувати для цих об'єктів, вони у нас окремими об'єктами будуть, використаємо для них Shade Smooth. От, застосуємо такі шейдери. Так. Ну, і вийшла ось така у нас іграшкова ракета. Тепер давайте спробуємо розфарбувати нашу ракету. Для цього трішки підготуємо робочі зони. Давайте зробимо таким чином, що виключимо менюшку і зробимо розділення вікна навпіл. От, і ще раз розділимо, наприклад, це вікно теж розділимо по горизонталі навпіл. Ось таким чином. Ось тут в нас буде редактор шейдерів. Зараз будемо використовувати. У цьому вікні у нас будуть результати рендерного, а тут буде 3D вигляд. Тепер перейдемо у меню рендера. Виберемо варіант Cycles. І давайте налаштуємо відеокарту. Для цього перейдемо через меню Edit у вікно Preferences. Виберемо вкладку System і налаштуємо відеокарту. У більшості з вас вона буде от у даній вкладці CUDA, от так як в мене, наприклад, GeForce.
Для тих, в кого карта краща, можливо, потрібно буде відкрити інші вкладки і вибрати її. Після вибору відеокарти ми можемо вибрати от CPU Compute. Більшість налаштувань залишаємо за умовченням. Обираємо ось Denoise, наприклад, Automatic. Start Sample збільшимо, давайте там, до 24 чи 32 навіть. От, і давайте зробимо ще налаштування. Таке Color Management. От люк. Збільшимо контрастність, бо в нас немає нічого вказаного зараз. Зробимо хай контраст чи дуже високий контраст. Ну, наприклад, так. Щоб пошвидше картинка рендерилась, можна Max Sample теж зменшити. Наприклад, і трішечки поки що збільшимо ось це вікно. У верхній частині у нас є така панель із можливістю відображення того, як же в нас буде виглядати дана модель після рендерингу. Ми бачимо, ось така вона темненька, поки що виходить, так. Можемо також прибрати так, все лишнє зі сцени, щоб нічого нам не заважало, наприклад. Ну, наша ракета ніби висить у повітрі. Бажано було, звичайно, якусь площину під нею розмістити. От, ми зараз виключимо меню Shift-S, натиснувши, і встановимо курсор у World Origin. От, і тепер давайте виключимо меню додавання об'єктів і додамо Mesh Plane. Ну, от у нас щось додалось, але воно щось таке маленьке. Давайте зробимо scale і разів так у 20, напевне, збільшимо цю площину. Так. Тепер перейдемо на вкладку World. І на вкладці World ми бачимо, що колір у нас світу такий сірий. Ми можемо його, звичайно, змінити, зробити якимось трішки іншим, там жовтим, блакитним, там і так далі за бажанням. От. Якщо вам не досить налаштувань просто кольору, ми можемо налаштувати оточення світу для нашої ракети. Давайте це зробимо. Відкриємо у нашому вікні, там де ми хотіли, відкриємо Shader Editor. В Shader Editor зайдемо у вкладку World. І так. І додамо за допомогою Shift-A додамо об'єкт текстура environment текстуру сюди і налаштуємо. Відкриємо один із світів, які вже наявні в блендері за умовчанням стандартно. Зазвичай блендер встановлюється в папку Program Files. Знаходимо його, де він в нас встановлений на комп'ютері. Blender. Далі версія, яка блендера. Є папочка Data Files тут. І в папці Data Files є папка Studio Lights. В Studio Lights є папка World. І тут деякі світи вже розміщені. Стандартні. Виберемо той, який нам подобається. Ну, наприклад, ось цей Sunrise.
відкриємо його і з'єднаємо із настройками по умовчанню для Vault. Ось тепер в нас вийшов такий гарний світ, але ракета в нас все ще така біленька, ніяка, не розфарбована. Через те займемося тим, що розфарбуємо наші об'єкти. Отже, виберемо для початку нашу ракету. Перейдемо тепер у вкладку Object в редакторі шейдерів і створимо новий матеріал для ракети. Виберемо деякий колір, який нам подобається. Ну, напевно, такий от стальний колір для ракети оберемо. Далі ми хотіли розфарбувати наш прапор. Через те оберемо об'єкти для прапора. Знову ж таки, для кожного об'єкта створимо нові матеріали і зробимо базовий колір. Так, жовтіший трішки, напевно, так. І другий шейд, знову новий матеріал і базовий колір, такий блакитний, наприклад, виберемо. Ось у нас вже ракета з жовто-блакитним прапором. І тепер розфарбуємо нашу стартову площадку. Теж додамо новий матеріал і створимо якийсь от такий от потемніший трішки колір для неї. Наприклад, для стартової площадки нашої. Нам залишилося налаштувати нашу камеру і зробити власне рендерінг. Давайте зараз встановимо вікні от вигляд так, як би ми хотіли бачити нашу модель. Так, от всю, наприклад, повністю. І натиснемо клавіші Alt-Ctrl 0. Ось, наприклад, така частина моделі буде в нас зараз видима в камері. Тобто, перейшовши на вкладку камера, ми можемо змінити її тип на онтографік. От для того, щоб, скажімо, не було ніяких спотворень, і трішечки от відредагувати вигляд, який ми хочемо бачити в ній. По натисненню кнопки F12 ми бачимо результати, як рендериться наша модель, і після цього нам залишиться лише, відкривши імідж, зберегти ці результати. Давайте тепер зробимо анімацію для нашої ракети. Приберемо лишні вікна. От, і ми можемо, скажімо, ось таким нехитрим способом відкрити собі лінійку таймлайн, або ж переключитися в режим анімації. Тоді в нас відразу налаштується от вікно, де ми будемо дивитися результати анімації, таймлайн і, власне, наша 3D-модель. Перед тим, як починати працювати, давайте зробимо такий вигляд, як у нас був в результаті рендерингу нашої моделі. І по вікну анімації перейдемо на властивості. І тут можна, власне, налаштувати частоту кадрів, з якою буде йти наша анімація. Тобто можете поцікавитися, можете визначитися із тим, яка частота кадрів у вас буде. І в залежності від того,
яка частота кадрів, прорахувати, скільки ж кадрів вам потрібно для ролика певної тривалості. Тобто ви відразу визначаєтесь, якої тривалості буде ролик. Наприклад, якщо у нас 24 кадри в секунду, у нас 240 кадрів ось тут ролик, тобто це буде десь 10-секундний ролик. Ми можемо змінювати ці налаштування, наприклад, взяти, змінити, ось поставити там 30 кадрів в секунду і поставити там 90 секунд, 90 кадрів, тобто у нас буде приблизно 3-секундний у такому випадку ролик. І якщо ми запустимо зараз перегляд, наприклад, таким способом, то у нас нічого поки що не відбувається. Повернемось на початок. Через те, що ми поки що нічого не змінювали, ніякі переміщення ракети не записали. Для того, щоб зробити анімацію об'єкта, виділимо об'єкт і зробимо перший кеймфрейм. У нас початкова позиція встановлена на таймлайн. Викличемо меню за допомогою гарячої клавіші «І» для «Insert Keyframe». І, власне, у нас буде така трансформація, як «Location» використана. Ось ми додали таким чином перший кеймфрейм. Бачимо, що встановлена позиція початкова ракети по осях X, Y і Z. Далі, припустимо, що ми хочемо, щоб ракета злітала вертикально вгору. Встановимо на таймлайн останній кадр. І для останнього кадру виконуємо переміщення ракети за допомогою клавіш G і Z. Перемістимо ракету так, щоб її не було видно на нашій сцені. І знову ж таки виключимо меню Keyframe, встановимо Location вже іншу. Ми бачимо, що на таймлайн додались кеймфрейм, другий кеймфрейм додався в останньому кадрі, і жовтим висвічуються власне осі X і Y, оскільки по них переміщення не відбувається, а відбувається лише по осі Z. Давайте подивимося, як же буде працювати така анімація. Ось у нас ракета повільно злітає. Існує можливість також автозапису. Якщо ми натиснемо, скажімо, ось цю кнопочку, то коли ми будемо переміщувати об'єкт на сцені, в нас буде автоматично створюватись кеймфрейм для переміщеного об'єкта. Далі можна включити також Graph Editor для того, щоб змінювати, скажімо, локації у такому графічному режимі, дивитися на них, як відбуваються зміни, коригувати і так далі. Я дуже сподіваюся, що ви творчо підійдете до завдання в лабораторній роботі і створите не такі прості ракети, як я вам запропонувала, а поправляєтеся із іншими моделями. І, наприклад, якщо ви створите от одну якусь модель, потім іншу, ви можете розмістити одну модель на сцені іншої і, так би мовити, створювати цілі колекції такі з моделей. Давайте подивимось, як же, от, наприклад, якщо в мене є відкрита зараз в блендері деяка модель, от хатинка, в мене є, я хочу на цю сцену розмістити ось ту ракету, яку ми створили.
Для цього потрібно на панелі задач відкрити ще одне вікно блендера через панель задач. От в мене зараз відкривається пусте вікно, і в цьому новоствореному вікні відкрити бажаний файл. Наприклад, наша ракета, файл з нашою ракетою. Далі виділити той об'єкт чи об'єкти, які ви хочете скопіювати. Наприклад, в мене виділено вже об'єкт наш на сцені з ракетою. І далі от, робимо селект його. І далі робимо копії даного об'єкта. Можемо скористатися комбінацією клавіш Ctrl-C. Після цього переходимо до хатинки, вибираємо самий верхній рівень от Scene Collection і тут робимо Paste Data Block. Ми бачимо, що на сцену в нас вставився наш циліндр з ракетою. Ну, давайте переіменуємо його в ракету. От. І при цьому вставився він повністю із усіма його елементами. Однак ми його не бачимо на сцені. Куди ж він дівся? Справа в тому, що вставився він в те місце, де він був у нашому попередньому файлі блендера. І якщо ми от віддалимо так сильно для того, щоб знайти, ми побачимо, що ракета наша знаходиться набагато вище нашого будиночка і є досить великою. Ми можемо змістити її по осі Z. Таким чином поближче нашого будиночка. Але щоб ця страшна велика ракета не роздавила наш будиночок, зробимо scale для неї, зменшимо. Так, перевертати не будемо. Трошки зменшимо. І ще трішки змістимо. Так, наближаємо. Все ж таки дуже велика ракета. Масштабуємо ще трішечки її. Переміщуємо в потрібне місце. От. Нехай вона у нас стоїть в кущах. Давайте подивимось вигляд згори. Чи все окей? Трішечки змістимо за кущик. От. І тепер наша ракета стоїть біля будиночку, ми бачимо, в кущиках. Нічому не заважає, дах не ламає. Так. І подивимось тепер, як з рендером вона виглядить. Ось така у нас ракета стоїть у нашому світі. Так. Отже, ви можете проявити фантазію, додавайте інші об'єкти на сцену, і також можна робити більш цікаві анімації.